20 квітня Україна відзначає День вдячності волонтерам. В Україні ж волонтерський рух розпочався в 90-х роках. Офіційно його визнали 10 грудня 2003 року, згідно з постановою Кабміну. Таких людей треба поважати і любити. То, що вони роблять, то не кожен може робити. Розумієте? От. А волонтери, вони дуже допомагають людям. Я дивлюся інтернет і телевізор, дивлюся, як інтернет, як волонтери працюють. Ви розумієте, то її подяки слів нема. Крім того, українські волонтери – це головна підтримка для ЗСУ. Вони виробляють та знаходять необхідні речі, продукти, речі першої необхідності, підтримують моральний дух бійців. Також волонтери допомагають дітям і дорослим, піклуються про здоров'я тварин, забезпечують їхній комфорт та безпеку. Волонтерам завжди дякуємо. Тому що у нас і займаються, і наші знайомі дуже багато займаються цим. У мене брат з невесткою, вони вчителя, тому там взагалі все йде, вся школа весь з допомогою. Ну і ми стараємося немножко допомагати зі своєї пенсії. На початку повномасштабного вторгнення волонтерський рух дійшов до свого максимального розвитку в нашій країні. Якщо до цього офіційна частка населення, яке займалося волонтерством, на постійній основі складало 31%, то у час війни зросло до 65%. Здоров'я і ще раз здоров'я і Божої благодати і многих благих літ. Я хочу їм показати, що це найкращого. Най були здорові і щасливі. В Україні волонтерський рух – унікальне явище. Приємно, що і в нашій громаді він набирає обертів. Це неймовірний імпульс добра, найшляхетніша діяльність, адже єднання – це запорука успіху.